Слава Україні! Розпочалася 179-та доба героїчного протистояння української нації російському повномасштабному вторгненню. На Волинському та Поліському напрямках відзначається переміщення засобів протиповітряної оборони Збройних сил Російської Федерації на територію Республіки Білорусь. Продовжує зберігатися загроза завдання противником ракетних та авіаційних ударів з території і повітряного простору цієї країни. На Сіверському напрямку ворог здійснив мінометні обстріли населених пунктів Пушкарі Чернігівської області та Миропілля і Павлівка Сумської області. На Харківському напрямку противник обстріляв із ствольної та реактивної артилерії райони Прудянки, Руських Тишків, Шестакового, Піщаного та Печенігів. Завдав авіаційних ударів біля Моспанового, Старого Салтова та Гусарівки. Вів повітряну розвідку неподалік населеного пункту Великі Проходи. На Слов'янському напрямку зафіксовано артилерійські обстріли неподалік Шевелівки, Краснопілля, Дібрівного, Норцівки, Сулегівки та Долини. Ворог провів розвідку боєм у напрямку Пасіка-Богородичне. Успіху не мав, відійшов. Намагався вести штурмові дії у напрямках Брашківка-Новодмитрівка і Сулегівка-Новодмитрівка. Зазнав втрат та відступив. На Донецькому напрямку ворог намагається продовжити наступальні дії. На Краматорському напрямку здійснював обстріли із ствольної та реактивної артилерії біля Сіверська, Григорівки, Верхньокам'янського та Іванодарівки. Вів наступ у напрямку Берестове-Іванодарівка. Успіху не мав. На Бахмутському напрямку обстрілював позиції наших військ із танків, ствольної артилерії та РСЗВ в районах населених пунктів Соледар, Яковлівка, Зайцеве, Шуми та Залізне. Завдав авіаударів неподалік Зайцевого, Бахмута та Соледара. Вів наступальні бої у напрямках Покровське-Бахмутське та Семигір'я-Зайцеве. Успіху не мав, відійшов. Тривають бойові дії у напрямках Залізна Балка-Нью-Йорк та Новоселівка-Нью-Йорк. На Авдіївському напрямку обстріли зафіксовано у районах Мар'їнки, Водяного, Олександрополя та Пісків. Окупанти завдали авіаційних ударів біля Авдіївки, Новобахмутівки, Мар'їнки, Водяного та Красногорівки. Вели повітряну розвідку БПЛА в районах населених пунктів Покровськ, Красногорівка, Веселе та Опитне. Підрозділи противника ведуть штурмові дії у напрямках Піски-Невельське, Лозове-Невельське та Старомихайлівка-Мар'їнка. Бойові дії тривають. На Новопавлівському напрямку ворог здійснював обстріли із артилерії поблизу Шевченко, Великої Новосілки, Причистівки та Времівки. Задіяв авіацію неподалік Новомихайлівки та Павлівки. На Запорізькому напрямку здійснював обстріли із ствольної реактивної артилерії та танків в районах населених пунктів Нескучне, Залізничне, Малинівка, Мала Токмачка, Полтавка, Новосілка, Дорожнянка, Оріхів, Малі Щербаки, Червоне та Новоданилівка. Завдав авіаційних ударів в районах Гуляйполя, Ольгівського та Червоного. Вів повітряну розвідку із застосуванням БПЛА «Орлан-10» у районі Запоріжжя. На Південно-Бузькому напрямку противник вів обстріли із танків ствольної та реактивної артилерії в районах Степової долини, Лиманів та ще 15 населених пунктів. Завдав авіаційних ударів біля Ольгіного, Зарічного, Новогригорівки, Білої Криниці, Таврійського, Лозового та Андріївки. Вів повітряну розвідку БПЛА. На Миколаївському напрямку веде наступальний бій у напрямку Васильки-Благодатне. Має частковий успіх, зайняв південну околицю населеного пункту Благодатне. Бойові дії тривають. В готовності до застосування високоточної зброї перебувають три ворожих носії крилатих ракет морського базування. Російська пропаганда продовжує брехати, вигадуючи неіснуючі перемоги та покриваючи злочини своєї армії та найманців. Тому закликаємо довіряти інформації тільки з перевірених джерел та не розповсюджувати різного штибу російські фейки і дезінформацію. Віримо у Збройні Сили України!
разом переможемо.